тому ліквідували, бо брали гроші. Послухайте, є корупція, хай борються. Ми наш постворювали антикорупційні органи. Хай вони між собою не як собаки гризуться. Те, що голови НАЗК закриває в себе детектива НАБУ і гвалтує його там серед ночі в квартирі. Розумієте? І ми їм за це задоволення ще зарплати по 300 тисяч у місяць платимо. Я хочу, щоб якщо вони отримують такі космічні зарплати, да хай борються з корупцією в санепідемстанції, хай борються в інших органах, хай в ДСНС, он я читаю повідомлення, в Одеській області підполковника ДСНС взяли на хабарі. Взяв хабарі, хай сидить. Але водночас, коли наші рятувальники, он ви щойно сюжет показували, в Калинівці на Вінниччині, ризикують чи своїм життям очистили територію від вибухонебезпечних предметів. Так честь їм і хвала. І дякувати треба за цю надзвичайно важливу роботу. І не просто дякувати, а я добиваюся, щоб зарплату їм підняти. Сьогодні ви знаєте, яка зарплата в рятувальників? До минулого року була 3200, найменша зарплата. Ми добили, щоб знову рік, вони щодня ризикують життям, їдуть невідомо, вернуться живими додому чи ні, 3200 отримали зарплату. Ми добили, щоб була 5 тисяч гривень зарплата, мінімальна, щоб менше ніхто не отримав. З 1 вересня 7 тисяч гривень зарплата з нового року. Я хочу, щоб була хоча б на рівні військовослужбовців. Чому поліцейський отримує 10 тисяч, а рятувальник отримує 7 тисяч? Треба піднімати зарплату. Тим більше рятувальники завжди не на передовій. Тому ми добиваємо, щоб держава гідно оцінювала їхню роботу.